Ukrainian security service on explosions at Russian oil refineries. These are our legitimate targets. Over the past few months, the special services have managed to significantly reduce the export of Russian oil products, and Russia's oil refining facilities are legitimate targets for the security service of Ukraine, says its head, Vasil Malyuk. Today we have a lot of trophies, and the work with drones is divided into several zones. The front line and 20 kilometer deep, 20 to 40 kilometers, 40 to 120 kilometers, and 120 kilometers plus. All of you are witnesses to the number of enemy targets that have been destroyed, said the Security Service of Ukraine. According to Vasil Malyuk, over the past 2 months, a large number of enemy oil refineries have been hit. In fact, the special services managed to reduce the export of oil produced by one-third. 55% of their military budget is foreign exchange earnings from the export of oil products. These are our legitimate targets, Malyuk said. Recently, explosions were heard in the Russian city of Lipetsk, and Russians immediately complained about the drone attack. Later, the network reported that a fire broke out on the territory of a local metallurgic plant. In addition, the moment of the explosion was caught on video. The governor of the Lipetsk region confirmed the fire at the plant but claimed that there were no casualties. Ukraine will not lose this war as we have no other alternatives, Ukrainian President Volodymyr Zelensky said at a press conference held on the sidelines of the forum held in capital Kyiv. He said that Ukraine lost 31,000 soldiers while Russia lost 180,000 soldiers in the war. I am convinced that Ukraine will not lose this war. The most difficult period was 2 years ago on February 24th. We will offer a platform where Russian president can agree that he lost the war and that the war was a mistake. If we lose the war, we will not exist anymore. Whether we lose or not depends on the support from our partners. If we are strong and if we have weapons, we will win this war, added Zelensky. І він буде в Швейцарії. Другий саміт, ми хотіли би, щоб він був, може, і не на європейському континенті. А на іншому, я думаю, що також найближчі тижні, місяці ця інформація обов'язково з'явиться. На першому саміті буде розроблений план, а потім технічно країни будуть розбиратись з кожною з криз, які принесла ця війна, підготують документ, як це було на прикладі зернової ініціативи. Ми говорили, що ми не довіряємо Путіну і були праві. Ми домовились про конкретні наші кроки. І ця ініціатива працювала з Туреччиною і з Гутєрішем генсеком ООН. А потім цей наш план було передано російській стороні. І було неважливо, хто з того боку затверджує, не затверджує, торгується або не приймає цю ініціативу. І ми показали, що давайте працювати в такому форматі, якщо це не працює, ми все одно будемо йти до реалізації коридору своїми власними силами. Так і вийшло. Рік працювала ініціатива, я вдячен нашим партнерам. Після цього Росія, це підтверджує, в принципі, те, що ви кажете, їм довіряти не можна, вийшли з ініціативи, але ми вже були готові до самостійного зернового коридору. І що дуже важливо, ми не підвели наших партнерів. Ми показали, що ми за закон, ми за справедливий мир, ми пішли на такий формат зернової ініціативи і зі свого боку партнери побачили, що Росії довіряти не можна. Але Росія вже з цим нічого не могла зробити. Зерно пішло. Це позитив і це був важливий результат в час війни. Так само і з самітом. Коли країни підготують відповідний документ, документ буде справедливий. Це не значить, що Росія прийме цей документ. Ніхто не може гарантувати, хто там тоді буде з їх боку, ми не знаємо, але в будь-якому випадку ми говоримо, що цей документ буде так само, як і в форматі зернової ініціативи,
ініціативи. Цей документ буде представлений перемовниками в тому чи іншому форматі, поки що цього формату немає, буде представлений російській стороні. І ми будемо готові до другого саміту, до відповідних дипломатичних кроків щодо справедливого миру і закінчення війни. Це наша ініціатива, і ми хочемо, щоб з нами було як можна більше країн світу. Ми повинні рухатись вперед. Я дуже не хочу, щоб після виборів у різних країнах світу, а це рік різних виборів, я не хочу, щоб з'явилась від недемократичної країни або від дуже демократичних країн з'явилась своя ініціатива. Своя власна ініціатива, яка би не співпадала з інтересами країни, яка сьогодні в війні.